Питання завжди бюджету безпосередньо єсть питання перерозподілу коштів між департаментами і трішечки є свої залишки. Тому відповідно, якби це питання буде найактуальнішим, слідкуйте по ходу роботи бюджетної комісії, ви все будете бачити. І крім того, це питання, які ініціювала, можна сказати, я особисто, це питання виконання безпосередньо програм, які у нас діяли протягом цього року, тому що їх закінчується, і хотілося б, щоб вони були так само скомкані, так як це було в минулому році. Тобто ми з членами комісії зібралися, порадилися, вирішили, прийшли до висновку того, що все ж таки необхідно розібратися більш детально з тими програмами, з якими ми працюємо, які кошти були туди виділені і яким чином безпосередньо вони використані.